ранок всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні в нас закриття сезону полювання на зайця. Ранкова кава, мороз мінус 15. Очікуємо дзвінка від колективу і про місце збору, де буде сьогодні. Тому що сьогодні закриття будемо святкувати в одному місці, де є можливість, скажімо так, обігріти будівлю, тому що мінус 15 дуже важко. Ось машину грію, пожик не привикши до таких зимових, до таких зим. Гріємо і стартуємо. Ось так, хлопці, це моя там земля, звідки я розпочав, де я розпочав полювати. Тут я народився, тут жив мій дідусь. Ось в цьому гаражі ми масу зайців були, полупили. Ну так тут кажуть у нас на Вінниччині. Ось така от погодка сьогодні. Настрій чудовий. Будемо полювати. П'ємо каву і їдемо на полювання. Пробуємо всім удоком. Спасибо. Вдалих полювань. Спасибо. Ось і настав крайній вихід сезону. Зустрів він нас дійсно серйозним морозом, вітром та снігом. Проте якраз такої погоди чекали мисливці. Я не можу сказати, що зайця стало легше вполювати. Його просто можна було підняти та побачити. Важливо було зустріти сліди русака та зрозуміти, що заєць не перевівся. Київський, ти п'ятий? Нове. Я шостий. Буранчик. І що, як тобі патрони так? Так, як на відкриття. Б'ють леса на ура, так? Да, б'ють леса на ура. І зайця, і леса, все нормально. Як тобі сьогодні погода? Давно погода? Не було, да? Да, дочекалися ми погоди. Все буде нормально. Зайця стріляв цього року? Ну так. Дочекалися, треба снігу в коліна, щоб було. Так, тоді дочекалися. А так, нічого страшного. Ще по результаті на сьогоднішній день побачимо. Давай, поїхав на перехват. Все, всім успіхів. Давай. Айда. Спасибо. Я вот. А, я скинув. Дядь Вісь, яка у вас рушниця? Іж 58. Патрони воєнні, бранчик. І подвійний удар. 0,3. Так. Да. Суперсила. Будемо бити зайця. Цього року як ви? Полювали, стріляли? На як? Полювали, стріляли, але зайця, як ти знаєш, що немає цього в нашій місцевості чогось. А може і погода не так багато. Погода, він може і лежить у реліф десь там. Так зараз побачимо вже на цей сніг, що вийде. Да, можна сказати, таксацію проведемо, ну, побачимо, чи він є. Хоча б вже на закриття цей охотить. Ні пуха, ні порога. Чорту. Почати вирішили з тієї самої ділянки, що й на минулому тижні. Довго не довелося чекати першого підйому. Лівий фланг першим розпочав стрільбу. Все як має бути. Перші зайці гарненько похизувалися перед мисливцями, своїми вухами та оминули дріб. І тут на душі полегшення. Зайці розпочали підніматися з різних сторін поля. Для мисливця це дійсно радісно – бачити дичину в угіддях.
Де на середину? Кум, ще один десь іде на тебе. Тут дуже далеко. І ось перша реальна можливість добути трофей. Заєць піднявся на лівому фланці та кулею помчався між мисливцями. Там видно, так? Я думав, що вирветься із загону. Проте влучний та дальній постріл Олександра зупинив забіг зайця. Перший трофей на сьогодні, і як гарно добути. Перше поле було результативним та явно надихнуло колектив, який швидко перемістився на іншу рілю. Сніг та мороз допомагали піднімати зайців, а з іншої сторони погода знову була на боці зайців, які заздалегідь чули мисливців та завчасно втікали. Підйомів було дійсно безліч. Трафік на полі був серйозний, і один заєць, напевне, заплутався в слідах своїх товаришів та звернув прямо в матню, де його одним влучним пострілом з патрону Асканя перекинув Олександр. Правий фланг пильнуй! Пильнуй правий фланг! Зверніть увагу на дистанцію, яка була не менше 35 метрів. Патрон впорався із задачею на всі 100%. Далі колектив вирішив спробувати пройтися декількома полями з невеликими ярками, кущами та травами. Здалося, що заєць втікав саме в такі місця. Тут і вітер менший, та є варіанти, де залягти.
її перейде. Правильно? Чуть-чуть. Спитаємо тут кугу Ріно в цих кущах. Подивитися, яка вона буде в кінці сезону, пацани. А сезон вже закінчується. А лазив я. О, десь побігло щось. Може вибігти десь тут. А я в чугарях. Мисливці, для цього є створений патрон подвійний удар. Дивіться, от ми, в мене напівавтомат. Ми зараз заходимо з, виходимо з рілі, заходимо ось в такі от трави. Ви самі розумієте, що тут, в принципі, потрібен патрон трошки, ну, явно не повний контейнер, або якщо і контейнер, то кілька дріб. Тут же я маю дріб номер 0 і дріб номер 3 для всіх умов. Бомба. Ну і звісно, якщо б це ще було полювання, окрім зайця на фазана, також можна було б ще й фазана стріляти. Ось для таких умов, мені здається, створено патрон подвійний удар. Що ти йдеш, окрім того, що різна дичина і різний ландшафт. Також можна стріляти. Тут сліда не видно жодно. Зайць пішов, бачите? Правий пішов зайць направо! Правий пильнуй! Та я наверху! Наверх він пішов, о! Пройшовши декілька полів, нам не вдалося поповнити кількість трофеїв. Зайці лежали з краю полів та легко втікали в ярки, або ж просто гарно поміж кущів виляли та залишали мисливців лише із запахом пороху в стволах. Ми зрозуміли, що краще шукати вдачу саме в рілі. Віднайшли поле, яке ще жодного разу за сезон не проходили.
І тут ми потрапили просто в заяче Ельдорадо. Стояла така стрільба на полі, як на відкритій по карці. Я не встиг зрозуміти, де знімати, а що вдавалося відзняти, залишу без коментарів. Одне, а виходить зовсім інше. Ми це поле не брали ні разу в цьому році. Ні разу. Погода не дозволяла. Да. Не дозволяла. Ну, бачите, він і тут є, цей зайць. І ми ж одразу з вами зайшли, як багато сліда було. Так, да, дуже багато.
тяжкий, як слон. Всі 10 має, так? Да? А він мігарний зайст. А що, Саш, я бачив, набіг на вас, так? Да? Так, да, він мігарний. Ну як він? Відчуття. Перший раз у перший клас. Я зрозумів за сезон, так? Да? Ні, це третій цього сезон. Ага. Цього року, я маю. Цього року, ну так. Ну, зайчик гарний, бачиш? Так. Да. Не молодий. І частенько б'ють. Далеко як, стріляли, як, бо... Як пес так казав, мозочок десь побав. В вісочок, так? Да? Так. Недалеко стріляли, ні? Метрів 40 десь так. Нормально, так? Да? Перших два мімо, коли на мене бік, а потім вже як минав мене, то я жив. Третім за коли. Спасибі. Добувши ще декілька трофеїв, колектив завершив полювання. Можливо, сезон видався не дуже насиченим. Але впевнений, що крайній вихід виправив всю ситуацію, і така чисельність зайця дала впевненість у майбутньому.